Псалом 122. Зрадів я, як мені сказали, підемо в дім Господній. Ноги наші вже стояли в твоїх Єрусалиме брамах. Єрусалиме, збудоване як місто, собі щільно з'єднане. Туди сходять коліна, Господні коліна. Такий закон в Ізраїлі, що прославляти там ім'я Господнє. Бо там поставлено престони для суду, столи Давидового дому. Просіть для Єрусалиму миру, нехай щасливі будуть ті, що тебе люблять. Хай буде мир у твоїх мурах, безпека у твоїх палатах. Це для братів моїх друзів скажу я, мир нехай буде в тобі. Це для дому Господа Бога нашого бажатиму добра для тебе.